Знайти коди в каналізаційних люках, покинутих будівлях та на спортмайданчиках. Такі завдання виконували учасники в ніч з суботи на неділю. Команди змагались у швидкості, кмітливості та винахідливості. Я жду адреналіна, позитива, взрыва эмоций. И все это ребята обещали, так что будем ждать, будем играть. Это когда кровь стынет в жилах. Позитива, хорошего времяпровождения, новых знакомств, возможно, интересного времени. Гра проходила у традиційній для квесту формі. Учасники пересувались містом за допомогою автомобілів. Розв'язували завдання організаторів, шукали агентів та коди. Автоточки от організації «Encounter». Сегодня у нас будет 4 команды ездить по городу ночью с фонариком, по локациям, снимать кода, и будут все играть за финиш, за первые места. За результатами змагань перемогу здобула команда «Восьмерочка». Вони виконали всі завдання за максимально короткий строк. Другими до фінішу прибули гравці команди «Сладкоежки». Учасники кажуть, що залишились задоволені грою. Вони отримали нові враження, зарядилися адреналіном та перевірили свої сили і вміння працювати в команді. Тепер квестери з нетерпінням очікують на нові ігри. В планах організаторів – автомобільні та піші змагання, фотополювання та мокрі побоїща. Долучитись до них запрошують всіх бажаючих. Адже літо – час активного відпочинку. І його треба провести так, щоб було що згадати взимку. Ірина Куйбідета, Вікторія Крят. Новини телекомпанії «Луч».